Дехто, зокрема в парламенті, пропонує не зважати на вимоги МВФ та йти власним шляхом. Один промисловий закон здатен, по суті, замінити собою транш Міжнародного валютного фонду. Прийняття законів про індустріальні парки – це мінімум плюс 1-2 мільярди доларів США щорічно додаткових інвестицій. Запуск експортно-кредитного агентства – це мінімум плюс 1-2 мільярди несировинного експорту до нашої економіки.